Гривня, як офіційна українська валюта, майже на 150 років молодша за американський долар. Але історію має на кілька століть довшу. Її назва походить від прикраси, а як грошова одиниця, гривня вперше згадується на межі 8-9 століття. У 11 столітті вже з'являються монетні гривні, які дожили до середини кінця 13 століття. Найдовше прожили монетні гривні новгородського типу до 15-го. Століття. І з того періоду до 18 століття гривня проіснувала в якості одиниці монетної ваги під назвою гривенка. У вигляді купюр гривня використовувалася за часів УНР на початку минулого століття. У радянську епоху про неї призабули і знову згадали після здобуття незалежності. І вже у вересні 1996 року Нацбанк офіційно увів в обіг гривню, яка замінила карбованці. За 20 років вона пережила три обвали, найбільший після Революції Гідності. У лютому, в 2014 році, Національний банк відпустив офіційний курс гривні, далі були революційні події, військова агресія у Криму, грошова одиниця впала майже до 10 гривень за долар. Потім було ще кілька суттєвих падінь курсу гривні. У 2015 році Національний банк України відійшов від фіксованого до плаваючого курсу гривні, який визначається міжбанківським валютним ринком. Саме це спричинило надшвидке здешевлення української валюти, яка за три тижні досягла історичного мінімуму 30 гривень за долар. За свою історію українські гроші знецінилися у 12 разів. Зараз за одну гривню навіть у тролейбусі не проїхати. Тоді за один долар давали гривню 60, пам'ятаю. Але то було давно і неправда. Мабуть, це вже не вернеться. Практично нічого, навіть буханки хліба не купиш. Вона ніколи не була дуже такою стабільною. Тільки-тільки, значить, щось там накопилося, трошки тих гривень, та хлоп, та вже й немає їх. Та й знову нема, та й знову нема. А зараз взагалі вже, я знаю, опять воно пішло. Гривня вниз, а долар вверх. Попри те, що нестабільна, українська гривня у п'ятірці найкрасивіших валют у світі. Вона має близько 20 рівнів захисту, так само, як і євро. Підробити українські гроші майже неможливо. Вікторія Паламар, Віктор Кривий для інформаційного випуску.